Наші журналісти знайшли такі ці секстури до Львова. Насправді це дуже просто. Просто вбиваєш в Гуглі секстур Львів і дуже багато пропозицій. Тож дивимося, як це було, а далі повертаємося до обговорення. Побачити все у Львові допоможе і спеціальний особливий гід. От тільки екскурсії не містом, а тілом. В Гуглі вводимо секстур Львів. Ось одразу ж перший сайт, який показує всі принади так званого екскурсовода. Тут і яскравий опис вражень від такої екскурсії. Секс-тур, організований в нашій країні, при цьому абсолютно не програє аналогічному в Таїланді або Кубі. Для економних французів, американців, турків, німців низькі ціни за розкутий постільний марафон з сексуальними українками – краща пропозиція. При цьому дівчатка з України славляться не лише відмінними зовнішніми даними, але і високою якістю, а також різноманітністю сексуальних послуг. Дивіться, у нас дівчаток є багато. Ціна наша є дівчатка по 1200, є по 1500. На це буде наплачувати 6 година подарунок. Є така дівчинка, яка добре володіє англійською мовою. Дівчатка хороші, можуть під'їхати, вони подивилися, поспілкуються. І тоді вже вирішить кінцем відпочивати. За півгодинку ви перепонуєте, там буквально 10-15 хвилин станеться нам їхати. Працюємо з другого дня. І до 6 ранку. Ну, на різноманітних екскурсіях ми були, але от секс-тур – це щось новеньке. Гріх не спробувати. 15 хвилин наші екскурсоводи на місці. Раніше думала, що найшвидше у Львові доставляють піцу. Виявляється, що ні. З машини виходять одна, дві, три, ой, четверту забули. Від кількості екскурсоводів і наші інсайдери вражені. Дівчата не церемоняться, тому без прелюдій про історію міста одразу до справи. Золотой, а у вас чай. Не знаю, таке враження, що не дівчат описували, якихось коней продавали. А якщо серйозно і без жартів, це частина з авторського розслідування нашої колеги-журналістки Марії Шиманської. Тож, Марічко, тобі буде слово. Що в твоєму розслідуванні тебе вразило чи не найбільше, можливо, що навіть шокувало? Доброго вечора. Ну, насправді, якщо говорити про мій матеріал, який я робила, розслідування, це можна дійти до висновку, що Львів, коли відкрив двері світові, він ще відкрив двері до спальні. Тому що це все дуже доступно, це все видно, і дуже багато інформації ми отримали буквально на вулиці. Зокрема, листівку про салон еротичного масажу ми отримали з рук неповнолітньої дитини під міською радою. Це було... Ну, тобто це очевидні речі. І зараз оце, що ми бачили, коли приїжджали дівчата, які займаються тим, що продають власне тіло, вони вимагали навіть гроші назад на таксі, хоча приїхали на власній автівці. Це такий цікавий факт. Але тим не менше, всі матеріали ми передали в правоохоронні органи і дуже здивувала відповідь правоохоронних органів. Це після 2 чи 3 тижнів, коли ми написали заяву, запросили на розмову в управління, і на нас просто дуже голосно сміялися, оскільки ми не зафільмували сам статевий акт, значить, правопорушення немає. Тобто, щоб ви розуміли абсурдність ситуації. Тобто того, що ви провели соціальний експеримент, зафільмували те, що було розслідування, показали це правоохоронцям, цього для них було недостатньо. Недостатньо, немає зафільмованого статевого акту, значить, не доведено, що ось... Дівчата приїхали саме займатися тими чи іншими послугами. Їх привезла організована людина. Тут є в залі юрист, який може підтвердити мої слова, що це вже організована сфера діяльності, і вона нас карається законом, криміналом, не тільки штрафом для тих, хто цим займається. Це, напевно, для мене був найбільший шок. Далі в мене був шок, що всі прекрасно знають, хто і по що, за чим їде до Львова. І це не приховують ні в міській раді, ні туристи, з якими ми спілкувалися. І найцікавіше те, що насправді і самі правоохоронці зазнають, що це приїжджають вихідці зі східних країн, і між собою правоохоронці жартують. Чому вони це роблять у Львові? Бо тут Аллах не бачить.